Вересень цього року за метеорологічними показниками був літнім місяцем із рекордно високими температурами. А ось жовтень видався холоднішим, ніж зазвичай, та зовсім без дощів. Фахівці кажуть, що більш сухої погоди у цю пору давно не спостерігалося. Оголосили навіть агрометеорологічну посуху. Це означає, що у верхньому шарі ґрунту зовсім не лишилося запасів вологи, що дуже несприятливо для аграріїв. Короткочасні дощі пішли лише цими днями і триватимуть до вихідних. Що стосується температури повітря, вона очікується близько до норми або трохи вищою. Або 30 листопада, 1 грудня. Відбувається вже такий стійкий перехід середньодобової температури через нуль. Останні 12 років, от з 2000 по сьогоднішній день, дата ця трошки перейшла, вона змістилася на 11 грудня. Тобто зима починається трошки пізніше, ніж звичайно.